Більше 10 пунктів порядку денного і напівпорожній зал засідань, аби в умовах карантину ухвалити невідкладні рішення, що стосуються системи охорони здоров'я, із дотриманням обов'язкових заходів безпеки та за участю лише депутатів і відповідальних посадових осіб, відбулося пленарне засідання 22-ї позачергової сесії обласної ради. Одне з найважливіших і найбільш обговорюваних питань – затвердження обласної програми з діагностики та лікування інфекції, викликаної COVID-19 на 2020 рік. На різні заходи нею передбачено 117 мільйонів гривень. Першочергово гроші направляються і будуть направлятися на засоби індивідуального захисту, на деззасоби і оновлення матеріально-технічної бази інфекційних відділень, де можливе надання надання медичної допомоги великої кількості пацієнтів. Зокрема, 57 мільйонів гривень закладено на дооснащення палат інтенсивної терапії та інфекційних відділень медичним обладнанням та апаратурою, ще по 22 мільйони – на засоби індивідуального захисту для медиків і забезпечення відділень необхідними лікарськими засобами. Вже не чекаючи прийняття цієї програми, за даними по всіх бюджетах області, які ми збирали, і враховуючи ті кошти, виділені обласною державною адміністрацією, вже було скеровано майже 18 мільйонів. Це не приймаючи програму. Можливо, ми як медики очікуємо те, що з деяких питань будуть зняті кошти і перенаправлені на цю нагальну проблему. Але неприйняття цієї програми не давало нам можливості здійснювати всі заходи. Як повідомили на засіданні, нині в області є дві основні госпітальні бази, повністю готові приймати пацієнтів з коронавірусною інфекцією, а саме Чернігівська міська лікарня номер 2 та обласна дитяча лікарня, де загалом є майже 50 апаратів штучної вентиляції легень і по 45 ліжкомісць, кількість яких за потреби можна подвоїти. Серед 22 районних лікарень у 15 функціонують інфекційні відділення. Станом на 20 березня запас медикаментів і засобів індивідуального захисту лікарів у всіх медзакладах Чернігівщини є на 3-4 доби. У базових лікувальних закладах – на місяць. За вказівкою Кабміну, наразі варто перейти на тримісячну потребу. Натомість перших експрес-тестів в області чекають вже найближчим часом, а від наступного тижня в Чернігіві має запрацювати лабораторія, обладнання для якої придбали за кошти меценатів, і яка зможе проводити достовірні тести на коронавірус на рівні з Києвом. Ми знайшли сучасну лабораторію, яка буде робити достовірні тести в Чернігові. І так само звернулися до бізнесу, до підприємців, в тому числі дякую Валерію Петровичу Кулічу, особистими коштами профінансував ще Слов'янські шпалери, Український аграрний холдинг, індустріальна молочна компанія «Алекс Лисіця» і Владислав Атрошенко, і Валерій Куліч. І трошки я там ще теж поучаствував. І купили лабораторію, і я сподіваюся, що вона в понеділок вже буде в Чернігові, і ми будемо всі тести робити вже в Чернігові, а не возити їх в Київ там, чи кудись. Загалом рішення про затвердження програми підтримали 37 голосами «за». За 37, проти утримались, немає, рішення прийнято. За пропозицією депутатів, на сесії також ухвалили рішення щодо створення комісії, яка займатиметься розподілом засобів індивідуального захисту, тест-систем та медичного обладнання між громадами і районами області, залежно від кількості мешканців та можливостей медзакладів надавати відповідну допомогу. Крім того, підтримали питання про приєднання до Чернігівської обласної лікарні, госпіталю ветеранів війни, центру радіаційного захисту, а також обласного шкірно-венерологічного диспансеру. В умовах реформування з 1 квітня ці три заклади, які я назвав, вони з 1 квітня отримують мінімальну кількість фінансів, і у нас стоїть питання, або їх закривати, що неможливо згідно діючих законодавства, або дати можливість і надавати медичну допомогу тим профілям, які у них існують. Це і контингент пацієнтів, які постраждали від наслідків Чорнобильської катастрофи, це і контингент пацієнтів, які лікуються у нас в госпіталі ветеранів війни, вони заходять як центри. У зв'язку з другим етапом медичної реформи та можливих труднощів у роботі деяких закладів, на позачерговій сесії депутати також затвердили програму розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я, в рамках якої передбачено майже 367 мільйонів гривень обласного бюджету.